потребують допомоги і не тільки правоохоронців у Запоріжжі. До нашої редакції звернулися родичі Віктора Михайловича Твердохліба. Чоловік 43-го року народження вийшов з дому на вулиці Новгородській 12 липня. І до цього часу місце його перебування невідомо. Він страждає частковою втратою пам'яті. Був одягнений у рожеву сорочку, темно-сині штани, блакитні капці і кепку. Всім, хто володіє інформацією про чоловіка, просять звертатися за телефонами, вказаними на екрані.